Зима з кожним днем все більше дає про себе знати. Зниження температури відчувають на собі учасники Євромайдану. І хоч на Майдані Незалежності у обласному центрі вже є один пункт обігріву, на сьогодні він не може вмістити всіх охочих. Саме тому у неділю 26 січня близько 16 години частина мітингарів, які перебували на головній площі Хмельниччини, рушили до головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області. Вони вимагали від керівництва облаштувати хоча б ще один пункт. Подібний є сьогодні у парку Чакмана. Хочемо запитати в начальника МНС нашого Хмельницького, чому немає намету обігріву там, де є велике скупчення народу, тобто на Майдані Незалежності. Чомусь намет на даний момент стоїть у парку імені Чекмана. Я вважаю, що намет має стояти там, де більше народу. Сьогодні відбулася чергова акція «Автопробіг вулицями міста Хмельницького». Було задіяно достатня кількість автомобілів. Ми сьогодні їздили центральними вулицями з державною символікою, з закликами до людей, щоб вони підіймалися, виходили на площі з метою захисту своїх конституційних прав. Через певний час, після того, як сюди завітали мітингарі, до них вийшов начальник головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Хмельницькій області Борис Болібрух, який пояснив, що для цього необхідна офіційна заява міськвиконкому, адже по власній ініціативі вони не можуть зняти пункт обігріву. У відповідності до рішення міськвиконкому погоджено Сергієм Івановичем Мельником ще в минулому році і в цьому році. І зараз можна набрати номер телефону до Сергія Івановича, і він підтвердить мої слова. Чекайте. Він сам особисто визначив місце парк імені Чекмана. Коли це було? Два тижні тому. На вимогу мітингуючих Борис Болібрух тут же зателефонував міському голові Сергію Мельнику. Скільки наметів, питає громада, шановне товариство, представники Євромайдану, місто купило для забезпечення таких акцій. То дайте ж людям, якщо є, де вони є. Давайте приїдьте сюди. Через кілька часу. Ви їдете? Він їде сюди. Після дзвінка мітингарі через кілька хвилин згуртувалися у ходу і у супровіді учасників автопробігу попрямували безпосередньо до приміщення міської ради, де в той момент готувалася та ж заява. Через буквально 10 хвилин до них вийшов міський голова, який в руках тримав офіційний лист. Ми зібрали тільки що позачергове засідання виконкому, і на якому прийняли рішення про розгортання мобільного пункту обігріву на Майдані Незалежності. Крім того, як ми домовлялися, виконком у нас відкритий круглодобово, туалети працюють і внизу великий зал також відкритий. Зараз ми, враховуючи, що розгорнуті палатки на Бугу, ми зараз вже хвилин 20 назад дана команда, ми згортаємо, перевозимо сюди. Я думаю, що за хвилин 40 ми розгорнемо обігрів на Майдані. По закінченню зустрічі народний депутат України Ігор Сабі оголосив план на завтрашній день. Завтра в нас на 12 годину віче і на 17 годину віче. На 18 годину автомайдан. Хто хоче погрітися, як казав міський голова, в приміщенні міськвиконкому можна зайти погрітися, роблять каву, чай і таке інше. Але, звичайно, не буянити і дивитися за порядком. Після цього всі мітингуючі повернулися на Майдан.